на старенькому ржавому москвичі до іншого континенту. Троє миколаївських автолюбителів, за пригодами яких стежить вже не тільки вся область, а й, мабуть, і вся Україна, дісталися Африки. Відбулося це на самісінький Новий рік. Про останні новини своєї подорожі відчайдухи повідомили сьогодні на власному ютуб-каналі carfomen.com. Це Андрій Лексов, один з учасників пригоди. У соцмережі хлопець доповідає, зараз він з товаришами у місті Маракеш, звідки прихильникам буде відіслано партію листівок. Ми знаходимося в древнім місті Маракеш. Тут ми провели кілька днів і відчули, що тут безумна енергія. Тут дуже багато людей, бешений трафік і дуже круто. Тому ми розпечатали відкритки і заряджаємо їх для вас спеціально цією безумною енергією. От. Нагадаємо, напередодні Нового року троє друзів – Андрій Лексов, Сергій Зайцев та Ігор Попов – відправилися у подорож. Старий і ржавий Іж-412 Кумбі придбали всього за $300, щоб на ньому проїхатися Європою до узбережжя Атлантичного океану, а звідти – до Африки. З Миколаєва рушили 20 грудня, подолали 10 країн та прибули до столиці Гамбії – Банджула, аби взяти участь у світовій благодійній акції, яку називають «Банджул Челлендж». Люди со всех стран мира на старых машинах, разбитых, едут, ну, Банджул, как бы, со всех точек, да, и там свои машины продают, и деньги идут на благотворительность. То есть такая акция, как бы, да, мировая. Втім, це не єдина мета подорожі, яку багато хто вважає майже небожевільною. Хлопці кажуть, що хотіли довести всім, що за великого бажання будь-яка мрія здійснена. Многие хотят путешествовать, но придумывают кучу ограничивающих факторов. То есть кому-то там нет денег, визу не открыть, хотя сейчас вообще с этим проблем нет. У кого-то там, да, меня с работы не отпустят и тому подобное. А если на самом деле захотеть, то можно путешествовать. Мы еще не совсем экстремальные. Есть люди, которые едут вообще там с одним долларом в кармане и путешествуют вокруг мира. То есть самое главное – желание. Відчайдухи вже пережили хуртовину, аварію, численні ремонти свого залізного коня. Попереду участь у благодійному дійстві «Банджул Челлендж». Додому миколаївські мандрівники планують повернутися літаком. Тетяна Філіпова, телевізійні новини Миколаївщини.